Олександр Толоконніков зараз з нами на прямому зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександр, доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Зараз як виглядає оперативна обстановка на Херсонщині? Сьогодні тривали повітряні тривоги, сьогодні летіли над Херсонщиною, в тому числі шахеди. Так, через територію Херсонщини дійсно проходили сьогодні, курсували шахеди. Тут наші оборонці по ним відпрацьовували, збивали. На щастя, на самій території Херсонщини немає влучань шахедів. Також вчора ввечері також лунала повітряна тривога. Це балістика, яку запускали росіяни з Криму в сторону Одещини. Знову таки по Херсонщині не було ударів завдано, але, як вже сказали, росіяни почали дуже активно використовувати FPV, дрони, мавіки на території Херсонщини. От тільки за вчорашній день 4 цивільних поранено, як вже сказали, один в Антонівці, чоловік зараз в важкому стані, знаходиться в лікарні. Лікарі продовжують боротися за його життя травматично. Ампутацію ноги отримав, поранення грудної клітини. Будемо надіятися, що все буде добре чоловіком 61-річним. Також що вчора в Новодмитрівці двоє жінок отримали поранення внаслідок скидів вибухівки, знову таки з дрону, це Білозерська громада. І ще одна людина, Антонівка, Новодмитрівка, Білозерській громаді, ще в Дніпровському, ще один чоловік отримав поранення внаслідок скиду з дрону. Ще вночі був обстріл Білозерки, вже артилерія обстрілювала Білозерку, там поранено дві літні жінки, які були вдома, але попали під артобстріл. Приїхала швидка, надана допомога їм, вся необхідна. Вони залишені вдома, від шпиталізації відмовились. Загалом обстрілювали вчора і Херсон, і Береславську громаду, там населені пункти прибережної зони, але в більшості вчора чогось так сталося, Білозерка під таким масованим обстрілом була. Так от є пояснення у вас, пане Олександре, чому саме Антонівка і Білозерка стали об'єктами атак росіян напередодні? І причому ну, таких серйозних прицільних ударів? Ну, вони почали дуже активно використовувати дрони. Ми це спостерігаємо, тому що тут раніше це була в основному був Береслав. Там і ті населені пункти, які поблизу Береславу. Зараз вони так якось активність розпочинають тут. Слава Богу, в самому Херсоні ще не долітають. Відпрацьовують по ним наші також реби. Але знову таки вони мацають якісь слабі сторони, де вони можуть проскочити, і дуже активно використають дрони. Звідки ведуться обстріли от території підконтрольних України саме Херсонщини? З лівого берега, це звичайно, ну, це така в них тактика чи стратегія. Вони виїжджають, обстрілюються, відстрілюються і тікають назад. Бо знову таки ховаються десь серед домівок, Олешках, там Голопристань. В основному звідти, ну, якщо ми кажемо ну, таки про Херсон, в Береславі там навпроти Каховка, Нова Каховка, і там дуже близько. Ну, там, перш за все, Василе, Козацьке обстрілюється, Береслав звідти, і вони дуже близько один до одного, тому що там вузька річка Дніпро, саме там, і дуже близько до один до одного населених пункти знаходяться. І там швидко долітають снаряди, швидко долітають дрони, і там це дуже зручно для росіян обстрілювати, тому що і літають дрони, не треба далеко літати. Традиційне запитання, наскільки зараз є зацікавленість у наших громадян, які мешкають або залишаються в територіальних громадах на Херсонщині, які максимально наближені до лінії фронту, наскільки в них є бажання все-таки евакуюватися, виїхати з цих населених пунктів?
На жаль, майже немає у людей бажань, тому що літо, не треба там опалення, людям привозять зараз воду, це необхідні продукти. Це в більшості люди похилого віку. І, звичайно, вони не хочуть, як і взимку, вони зараз все менше хочуть виїжджати, навіть попри те, що обстріли, тому що вони до обстрілів вже привикли, звикли, а зі своїх домівок вони не хочуть виїжджати. Там залишилось приблизно, що рахувати 7, там деяких населених пунктів, 10% від населення. Є випадки, коли все ж таки мовляємо, або за допомогою родичів, там, дітей, які живуть в інших регіонах, вмовляємо виїхати там літніх людей. Але це не часто, але постійно працюють наш соцзахист, старости з тим, щоб все ж таки якомога більше вивести з цих населених. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами зараз на прямому зв'язку.